Дизайнер-модельєр Олександра Рязанцева. Їй 30 років, і вона стала одним з символів протесту на Майдані. Минулими вихідними її та ще шістьох активістів викрили у Криму. Олександра зникла біля КПП на півночі Криму, коли вона та четверо її друзів перетнули лінію протистояння між Україною та Кримом. Свідки розповідають, що їх побили та повели геть. Подруга Олександри, Марія, приїхала з Києва, аби знайти дівчину. Вона відвідувала КПП, де зникла Олександра. Я бачила справжню терористичну базу у печерах. У нас в Криму є печери, і, можливо, в них хтось живе. Я не знаю, але я бачила людей в масках, в балаклавах з автоматами Калашникова. Олександру та ще трьох активістів допитували 3 дні, після чого їх відпустили. Українці скаржаться, що в їхній країні з ними поводяться неначе з ворогами. У Сімферополі протести проти приєднання Росії – рідкість. І ті, хто прийшов на них, знали, що ризикують. Кожного разу, коли я приходжу сюди, я відчуваю, що мені загрожує небезпека. Кажуть, що росіяни у небезпеці, але насправді загроза є для українців. Можливостей продемонструвати підтримку новій владі у Києві тут небагато. А для тих, хто виступає за приєднання Криму до Росії, вибір простий. Ви з нами або ж ви фашисти. Свастика в Росії – символ жахіть війни. Москва успішно використовує її, аби очорнити українську революцію, але цей символ відкриває двері для інших небезпечних ідей. Кілька днів тому невідомі розписали стіни синагоги у Сімферополі свастиками та зневажливими лозунгами. У демократичних країнах такі символи заборонені. Свастику потрібно заборонити. У неділю, в день референдуму, рабин Капустін з родиною поїде в іншу частину України. Слідом за ним це зроблять багато інших людей. Це новий Крим, і багато його мешканців просто не мають іншого вибору.